Доброго ранку! Ми у Мадриді. Незважаючи на складну дорогу, тут ми вже дісталися центру Мадриду, Гран-Вія, і ви просто подивіться, скільки тут українських прапорів. Екскурсій по місту проводиться просто дуже багато. Тут ми, не знаючи, що, де, яка визначна пам'ятка, просто вирішили йти вулицями, але подивіться, наскільки вони красиві, які тут графіті. Зараз ми тримаємо курс Пасіо Реалі, це палац, де живуть королі Мадриду, Іспанії. А зараз ви зможете побачити пам'ятник двірнику, який вшановує прислів'я «Всі професії важливі, всі професії потрібні». Хочу звернути вашу увагу на таблички з назвами вулиць і якоюсь певною картинкою, яка підкреслює цю назву, і такі по всьому Мадриді. Їх буде ще декілька в моєму відео. Тут ми вже наблизилися до головної вулиці Мадриду, Плаза Майор. Декілька цікавинок, ця площа мала неймовірно багато назв і була постійним місцем для кориди, а також у 1848 році за наказом Ізабели II тут розмістили монумент Філіпу III. І ви просто гляньте, які тут талановиті художники. А тут ми просто гуляли вуличками і знайшли не дуже естетичний ринок, як на мене, під назвою Сан-Мігель. Тут дуже гарно і дуже велика кількість товару. А тут ми навіть не підозрюємо, що знайшли найстарішу площу Мадриду. Посередині площі був розміщений пам'ятник Дону Альваро де Базану, воєнному моряку, який здобув героїчну славу у битві біля Лепанто. А зараз ви бачите кадри будівель, які були побудовані в 16 столітті. А ось цей витвір мистецтва був побудований за наказом Беніто Хімерес де Сінсероса, знаменитого просвітителя, і також цей замок колись служив тюрмою для Антонія Переза. А тут чітко бачиш, наскільки все старовинно. Ми просто гуляємо Мадридом і стараємося знаходити визначні місця, площі, щоб більше подивитися на історію Мадриду, на архітектуру. Тому я беру вас з собою і покажу все до деталей. Маючи ще одну табличку з назвою вулиці, я навіть і не помітила, яка краса стоїть поруч. Це монастир Сантісімо Сакрамено. Він, звичайно, має дві назви, ось ще одна на табличці, але я не знаю, з чим це пов'язано. Це храм колишнього монастиря Бернадінас, який був заснований в 1615 році, але зараз це єдине, що лишилося від монастиря Бернарда, оскільки сам монастир був зруйнований в 1972 році. Ця церква в стилі бароко, і так як над її будівництвом та відновленням після неймовірної кількості війн працювало безліч майстрів, художників, архітекторів, то зараз ми можемо бачити декілька вівтарів, але головний вівтар в неокласичному стилі складається з двох ліпних колон, і рами образу представляють святого Бенедикта і святого Бернарда. Ось тут ви можете побачити цей центральний вівтар. І мені дуже сподобалася новітня система класти свічечку, дуже оригінально.
Я хочеться зазначити, що в церкві зберігся невеликий сад, хоча ми до нього не дійшли, який раніше мав назву сад монахинь. Зараз там можна побачити лише одну деталь, яка збереглася від попереднього саду – це драбину. А раніше там були і фонтани, і бронзові скульптури, і меморіальні дошки. А тут, як ми здогадалися, проводиться перша сповідь у священники. Зараз перед вами вівтар Санта-Барбарі. А на цій меморіальній дошці зазначається, що урочисто ця церква була відкрита королем Хуаном Карлосом і королевою Софією в 1985 році. І тут ми помітили людей, які трогають статую за пікантне місце і вирішили підійти. Все, що дізналася, що це фігура чоловіка, який спостерігає за археологічними залишками церкви Альмудена. А чому його всі трогають за пікантне місце, я так і не зрозуміла, проте мені відомо, що це статуя «Цікавий сусід», і вона є найвідомішою з усіх статуй анонімів. І ось тут ми вже наближаємося до королівського замку. Тут можна бачити неймовірну чергу людей, які хочуть відвідати палац всередині. А ось тут розміщений великий глядацький майданчик, з якого видно, можливо, третину міста, і сад, в якому відпочиває, прогулюється королівська сім'я. Дивись. Не підходь близько. Пішли, коза дережа. Да. Пішли. Ні, там людина. До речі, цілодобово тут стоять поліцейські і наглядають за тим, щоб ніхто не спустився по східцях у задній двір. Тут мені тишком вдалося зняти задній двір, проте там не було чогось цікавого. А ось тут можна побачити підземні руїни, проте достовірно їхню історію я не знаю, оскільки там не було ніякої таблички, на якій був би напис.
нарешті ми вже підходимо до Білої площі Іспанії, як її тут називають. Саме тут розміщений пам'ятник Мігелю де Сервантесу. Історія його встановлення розпочинається в 1915 році, а саме з конкурсу до 300-ї річниці смерті Сервантеса на кращу скульптуру, і переміг Рафаель Мартінес. А тут ми вже пообідали і їхали у своє тимчасове місце перебування, ще не знаючи, що нас чекає. Many hours later. Ми нарешті заселилися в готель. Нас спіткала неймовірно велика кількість проблем. Ми, звичайно, погуляли по місту, були максимально задоволені, але приїхавши в квартиру, яку ми замовили напередодні, нам не дуже сподобались умови, вони нам були жахливі, тому ми багато потратили сил, щоб знайти прекрасні апартаменти, в яких ми будуть чудово виспатися, і найголовніше піти з гарними силами наступного дня на прогулянку, а комусь на екзамен. Тому ми нарешті на місці. Взагалі метою приїзду у Мадрид була здача мого екзамена, але так як уже хтось їхав у Мадрид, поїхали всі, щоб подивитися на місто, на архітектуру, погуляти, подивитися на столицю Іспанії все-таки. А зараз час рум-туру. І ось наші апартаменти уже покраще попередніх. Тут ми заходимо, тут є спеціальна система безпеки. Система безпеки дуже цікава, оскільки коли ти хочеш відкрити двері, потрібно нажимати на цю от кнопочку, і коли закрити також. І коли ми заселялися, ми мали кодове слово, яким і відкрилася нам ця квартира. Телефончик. Прото. Там хтось є, там хтось стукав дверима. Далі маленький коридорчик, який веде у дві кімнати. Перша ось така от кімната. Односпальне ліжко на двох, навіть можливо 3 персон. Гарний інтер'єр, все в світлих білих тонах і чистенько. Тут я. Далі, виходячи з цієї кімнати, відразу поруч є кімната, також на 2 персон, проте з окремими ліжками. Тут також вазончики, картини, знову я, віконечко, гарненькі лампи, неймовірно гарні. Тут уже обжиті речі, і ось так зустрічають людей з цукерочкою і з полотенцем. Далі ми виходимо з коридорчику маленького, і тут нас зустрічає гостєва кімната. Тут ми можемо бачити диван, який розкладається на 2 спальних місця. Стіл уже з обжитими продуктами, харчування. Тут у нас зона готування, кавування, чаювання і миття посуду. Тут духовка, пральна машина. Ну і в цілому тут також посуд різний для нас. Також у шуфлядах прибори. Все дуже опрятно, все дуже гарно, чистенько. Тут у нас холодильник, неймовірно чистенький білий. Там вже є деякі продукти, тому не буду показувати. І плазма. Привіт! Так, також є кондиціонер. Це просто спасіння у Мадриді. Вазончик, пульти і вікна. Ну, не з супер видами, проте головне не види у квартирі, а комфортність. Третя кімната, вже подалі від тих 2, також 2 двоспальні ліжка, неймовірно гарний інтер'єр, тут вже обжиті речі, звичайно, віконечко і зеркало тут вже в повний ріст. Далі виходить з цієї кімнати в нас прихожа, тут всі жителі зібралися. Далі ми заходимо в першу ванну, зеркальце, раковина з такими стаканчиком для щиток, кран, неймовірно, також гарний інтер'єр, душ, туалет, звичайно, санвузол і полотенечко. Дуже все гарно, інтер'єр дуже гарний і ми цілковито задоволені. Покажу вам другу ванну кімнату, яка вже звільнилася. Тут в цілому нічого особливого, так само дзеркало. Раковина, тут, до речі, ще є дозатор для мила, душова кабіна і туалет. Ось туалет, який душ. Дуже гарно, дуже гарно.
Помітила, що в кожній кімнаті є кондиціонер, тобто не лише в гостєвій кімнаті. І це просто супер великий жирний плюс до апартаментів, оскільки в Мадриді без кондиціонера вижити неможливо. Цікавинок, тут є такі документи, в якому по QR-коду ти можеш отримати ніби гайд, інструкцією, як користуватися інтернетом у домі і іншими різними функціями. Знову ми відправляємося в путь на метро. А тут можемо бачити, як виснажилася моя сестра, оскільки ми цілий день були у русі від 5 ранку аж до вечора. Ми Плацу де Кастілля, тут нас чекали повне розчарування, оскільки це окраїна городу, тут немає нічого визначних ніяких місць, просто кольцо з названою Плазою де Кастілля. Приїхавши додому, я зрозуміла, що ми дивилися не з цієї сторони, оскільки в інтернеті ви можете знайти картинки, на яких розміщений ще й монумент. В цілому Плацу де Кастілля вважають процвітаючим, космополітичним і гарнірним міським куточком на півночі Мадрида. В цілому висновок на зупинку Плацу де Кастілля їхати немає сенсу. Якщо ви хочете подивитися на статую, яка знаходиться за 700 метрів від вас на Кольцові, то, будь ласка. А тут ми вже на головній вулиці Мадриду Гран-Віа і, звичайно ж, пішли туди, де більше людей, а там якісь хлопці, іспанці показували шоу. Abre los brazos. Perfecto. Y ahora abre las piernas como anoche. Más, como anoche. Un poquito más. A ver. Не дивиться Дійсона, круг якого зібралося багато людей, але приїхала поліція і розігнала всіх. А зараз пропоную насолодитися атмосферою нічного Мадриду. Взяла дуже смачне морозиво від фільму Іла Ола. Дуже смачне морозиво, воно якби вважається дієтичним, з фруктами, йогурт дієтичний і все суперово, без калорій. Вже кінець дня, ми повертаємося додому, уже пізня ніч, можна так сказати. Ми дуже втомлені, але наповнені емоціями. Завтра новий день, екзамен, тому повертаємося, щоб лягати спати і набратися сил. Ми вже вдома. Я перед вами, так сказати, в Natural Beauty. Повторю тиску, тож в мене добрий екзамен, і я переживаю за історію.
час лягати спати, тому що завтра екзамен. Тому добраніч. Добрий ранок всім! День мене почався з того, що я встала зразу почала вчити історію, тому що вчора ввечері мене насварили за це і сказали повчити ранок, що я хочу таки повторити. Так, а зараз я прямую в магазин Меркадона, оскільки у нас немає ще на сніданок, всі ще сплять, і я вирішила зробити їм приємність. В Мадриді вранці доволі прохолодно, не є жара, як усі кажуть, так, то погода задовільна. Ось наша Меркадона, ми прямуємо саме сюди. Коли я прийшла, я взагалі не знала, що брати, але коли я побачила цю випічку, я все зрозуміла. Це дуже дивна система брати пакет, проте я не можу в ній розібратися, тому не покажу вам як. Бачу, в Іспанії декілька днів я дізналася багато масово нових технологій, з якими я до сих пір не можу розібратися. Я таки не взяла пакет, тому я йду з набитими руками і кладу телефон у карман, тому що на одній руці важко нести всі речі. Все, я вже готова. Не звертайте увагу на безлад позаду, скільки нам сказали зібрати білизну. Я зі екзаменаційною папочкою, не знаю, чи дозволять взяти пустий зошит, але візьму на всякий випадок. Ось так. У мене платічки ділами. І все. Мандраж, звичайно ж, є і переживання. Я вже приїхала на місце проведення екзамену. Трошечки переживання є, звичайно, зараз будемо шукати, де тут вхід. Була неймовірна кількість дітей з України, але поки я перебувала тут, подивіться, куди потрапили мої знайомі. Зважаючи на величезну чергу, їм все-таки вдалося потрапити всередину королівського палацу, і ось можна спостерігати двір їхній всередині якби палацу. Покажу вам я, звичайно, зовсім трішки, оскільки зйомка відео чи будь-яких фотографій там заборонена, але деякі кадри все-таки вдалося дістати, щоб протранслювати їх вам. А ось тут можна бачити інтер'єр всередині. Звичайно ж, мені достовірно невідомо, що це за кімнати, оскільки я там не була, тому просто показую вам кадри. А тут покої королівської сім'ї, їхні трони. Much later. А тут ми знову їдемо на метро і бачимо якийсь рух, а саме зйомку фільму, про те, якого мені, на жаль, невідомо. Я вже здала екзамен і ми зайшли в Макдональдс, взяли замовлення і будемо їстеньки. Так, пізніше вам розкажу, що про екзамен, зараз чекаю своє замовлення. І ми швидко перемістилися на поїзд, оскільки ми повертаємося вже додому. Наші прогулянки по Мадриду закінчились. Дуже все швидко проходить час, тому що то на екзамен, то з екзамена, то їсти, знову на трен. І зараз у нас о 19:35 по білету відправка назад додому. Тому ми чекаємо. Наш поїзд запізнювався, тому ми чекали дуже довго в місці для очікувань. Дорога назад була
була чомусь дуже довга, і ми цілу дорогу просиділи в масті, тому уже їхав дах. Приїхали в Фунхіру, нарешті. Беремо білет і йдемо домой на трені. Уже не на поїзді великому, а на типу метро. Ми, коротше, купили білети на трен. А тут одна штука, походу, поломана. І ми пройшли без білетів. Прикол. 2 hours later. Ще нарешті дісталася додому. Знімаю дуже загальному світлі, оскільки зараз дуже пізня година, вже перша ночі. Я вже розклала речі і буду лягати спати. Свої враження і про поїздку, як все склалося на екзамени, розкажу завтра. Тому до завтра. Добрий ранок, це вже наступний день. Ми вже виспались, відпочили після поїздки, вже сходили на пляж. І зараз є десь обідній час. І хочу вам показати покупочки, які ми зробили в Мадриді. Ну, вони дуже маленькі, оскільки не їхали ми на закупи. І розповісти мої враження в цілому про Мадрид і так далі. Перше, що я хочу показати, це все-таки мої покупочки, це сувенір. Буду колекціонувати з різних куточків, скоріше за все, оскільки мені дуже подобаються оці от кульки, зараз я вам покажу які. І в мене вже є в Австрії ми були в акваріумі, і я взяла таку саму кульку черепашку, а тепер в Мадриді ми були. І ось така от кулька. Наші китайці глянь. З блискітками. Це моя покупочка. Далі покупки моєї сестри. Перше це лаки. Лаки з примарку. Вона їх дуже хотіла, мама її купила. Там, де я купляла цей сувенір, були також отакі от бобики, колобочки. І вона захотіла одне, тому ми її купили як подаруночок. Далі ми заходили в Макдональдс, звичайно ж поїсти, я вам показувала. І Емілі купляла Happy Meal, скоріше за все, так? І ось такі от мініанчі. Там ще можна. І вона замовляла ще водичку, і їй дали кульку. Ось і все. Зараз я розповім про враження від Мадриду. В цілому місто дуже гарне і мені дуже сподобалося все так архітектурно, так гарно. Вулички, кожна вуличка підписана, як я вже вам показувала. Все дуже гарно, значні місця, Плаза Реаль, звичайно, я в нього не потрапила, але мої знайомі потрапили. Гран Вія центр, там також постійно якийсь рух, люди, життя. В метро також постійний рух. Кожного разу, коли ми їхали по метро, там був або якийсь музикант, або знімався фільм, або якийсь вуличний танцюрист. Ну, це Мадрид, це столиця, там можливо все. Ми їхали туди з думкою, що там буде дуже жарко, і ми просто не витримаємо, проте жари там аж такої нема. Ще на рахунок проживання, в Мадриді можна в будь-який момент знайти квартиру, апартаменти, де можна зупинитися. Проте не завжди вірте фотографіям, як було це з нами. Можу порекомендувати Олала оці Homes. Вони їх якби є по всьому світі, дуже багато. Вони, звичайно, апартаменти прекрасні, чудесні, чисті, комфортно там жити і проживати. І не боятися за своє здоров'я і життя. Район класний. Щодо екзамену, здала я все задовільно, результати хороші. Було дуже багато дітей з України, які здавали в Мадриді. Прийняли нас в аудиторії гарно, все нам пояснили, розповіли. Ми сіли, зірвалися і здали, не знаю хто як, але я здала задовільно, мені мої результати подобаються. Ну все, подорож Мадридом закінчилася. Я надіюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то підтримуйте лайком, підпискою, оскільки тут ще буде багато цікавого контакту. Я за це ручаюсь. Очікуйте на нове відео. Пока!